На стінах – малюнки, на поличках – книжки, ігри та гаджети, а поруч – пісочниця. Це не дитяча кімната, а укриття у центрі художньо-естетичної творчості. Це на рівні дрібної моторики працює. Дітям завжди цікаво було і пасочки ліпити, і колупатися в цьому піску. Я думаю, що це знімає стрес. Обладнано у нас комп'ютерною технікою, у нас дуже багато літератури. І в цьому приміщенні, і в іншому приміщенні у нас настолки. Дніпровська філармонія імені Когана до облаштування власного укриття також підійшла креативно. Стіни оздоблені нотами, у повітрі – музичні інструменти. Тут ми бачимо і скрипочку, і трубу, і англійський рожок. Тобто ми хотіли зробити такий невеличкий музей музичних інструментів. Тому що коли повітряна тривога, тут перші діти, і щоб їм було цікаво, і вони долучались до мистецтва. Є місце для коворкінгу, а поруч ще не до кінця облаштований куточок для бейбісітінга. Щоб був бейбісітер, і коли приходять батьки на концерт, щоб вони могли залишити дитинку там з нашим бейбісітером, а самі дивитися концерт і отримувати задоволення. Подумали про дітей і у навчальному закладі номер 136. Укриття має 7 просторих залів. У них є усе, аби розважити малечу під час тривоги. Іграшки, книжки, розмальовки та телевізор. Зокрема, облаштували і куточок для тварин, аби жителі міста не полишали своїх домашніх улюбленців під час небезпеки. У нас є навіть свій улюбленець – лабрадор. Діти його вже всі знають, і він знає наших дітей. Він приходить, йому хазяйка вистилає килимочок. Він лягає на цей килимочок, і коли приходять діти, він починає з ними гратися. І це не єдине психологічне розвантаження, яке можна отримати в цьому укритті, запевняє заступниця директора. У цій залі у нас знаходиться куточок психологічного розвантаження. Тут ви можете побачити, у нас багато ігор, папір, де діти можуть щось робити власноруч, малювати, розфарбовувати, займатися творчістю. Ну і, звичайно, вчимо дітей правильно дихати, правильно реагувати на вибухи. Укриття у цьому навчально-виховному об'єднанні – це не просто підвальне приміщення, про яке згадують під час тривог або нудьги. Учні тут дають волю своїй фантазії та творять мистецтво, каже директорка. Ось позаду нас, ви бачите мурал. Діти свою концепцію оформили потім у курсову роботу, яку захистили ось на минулому тижні, де чітко було прописана естетика цього муралу. І протягом 2 або 3 місяців вони займалися цією креативною роботою, так після уроків вони приходили і малювали це разом зі своїм вчителем. Загалом у Дніпрі 322 найпростіших укриттів та 306 сховищ. Про це відкритому повідомили у міськраді. Серед них таких креативних – одиниці. І у навчальних закладах, і у філармонії запевняють. Хотіли зробити так, аби підвальні приміщення не асоціювались із війною. Були схожі на кімнати для відпочинку та творчості. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, ОУПНЮС, телеканал «Відкритий».